Умови утримання ув'язнених в Житомирській виправній колонії номер 4 перевіряли члени спостережної комісії при виконавчому комітеті міської ради. Ця установа належить до закладів позбавлення волі середнього рівня безпеки. Тут відбувають покарання чоловіки, які за ґратами вперше, що скоїли тяжкі та особливо тяжкі злочини. На сьогоднішній день тут таких майже 1500. Крім здійснення громадського контролю, спостережні комісії, як міська Житомирська, так і обласна, надають суттєву допомогу у діяльності наших установ. По-перше, це робота із засудженими. Спостережні комісії здійснюють прийом засуджених з особистих питань, працюють з засудженими, здійснюють патронаж засуджених, які звільнились з місць позбавлення волі та мають якісь проблеми. Члени комісії побували в житлових, службових, культурно-побутових приміщеннях, кімнатах для побачень, дитячих майданчиках з міні-зоопарком. Скрізь відчувається чистота та порядок. Оглянули інспектори і харчоблок. Колонія має власну пекарню та тепличне господарство. Посадовці з міськвиконкому відзначають, харчування засуджених організовано на високому рівні, адже добовий раціон різноманітний. У нас сьогодні на обід суп макарони, каша перлова і подліва з курячою, а на вечір картопляне пюре у нас. Також у виправній колонії обладнаною молитвену кімнату закладено фундамент під будівництво храму, оскільки тут вірять, духовне спілкування має потрібний вплив на людей, які схибили у житті. Після оглядин території колонії представники спостережної комісії провели особистий прийом засуджених. Більшість питань стосувалися працевлаштування після відбуття терміну покарання та клопотання щодо можливості умовно-дострокового звільнення. Кожен засуджений з нетерпінням чекає моменту, коли почне будувати своє життя з чистої сторінки.